У Кропивницькому викрили конвертаційний центр із річним обігом у 200 мільйонів гривень. Організували його восьмеро місцевих жителів. Послугами користувалися сільгоспвиробники. За ділками стежили півроку. Коли ті вкотре зняли готівку в банках, їх затримали і вилучили майже 350 тисяч гривень. Під час обшуків у них знайшли розрахункові та чекові книжки, печатки, пластикові картки та чорну бухгалтерію. Порушено кримінальну справу за фактом ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Всього використовували більш ніж 40 суб'єктів фіктивного підприємництва. Оборудка і мінімізація по цих суб'єктах фіктивного підприємництва дозволила легальним суб'єктам господарювання ухилитись від сплати податків на декілька мільйонів гривень.